До 1 вересня все, що курсуватимуть вулицями обласного центру, нічні тролейбуси. Середня чисельність пасажирів, які користуються цим електротранспортом – 100 осіб за ніч. Аби бути рентабельним, цього замало. Для того, щоб рентабельному бути, десь нам потрібно біля 400 чоловік, щоб користувалися. Що зробив сьогодні виконавчий комітет? Сьогодні виконавчий комітет продовжив нічні тролейбуси до 1 вересня. Ми хочемо подивитися і зробити моніторинг, що ж буде в літній час. Керівництво електротрансу сподівається на позитивний результат. Якщо ж кількість пасажирів не збільшиться, після 1 вересня визначатимуть, що робити з нічними тролейбусами. Також на підприємстві готуються придбати новий транспорт. З міського бюджету вже виділено 12,6 мільйона гривень на закупівлю трьох сучасних, красивих, комфортабельних тролейбусів. Сьогодні проходить процедура тендерних закупівель. Якщо не буде ніяких зауважень від учасників тендеру, вже 11 травня оголосять переможця. І до кінця липня вулицями обласного центру курсуватимуть три нових тролейбуси. Ціна одного може сягнути 4 мільйонів в національній валюті. Якщо брати по цінах попереднього року, то тролейбус вартував неповних 4,2 мільйона. Ну, ми не знаємо, які цінові пропозиції будуть учасників, але надіємося, начебто не було такого різкого скачка і обвалу долара. Надіємося, що десь в межах такої ціни, напевне, нам будуть пропонувати учасники. За словами Віктора Паламарчука, у підприємства є можливість закупити не три, а чотири новеньких тролейбуси. При перегляді бюджету за перше півріччя 2016 року міський голова буде наполягати на тому, щоб ще виділити додаткові кошти на закупівлю нових тролейбусів і щоб програма розвитку, яка затверджена до 2020 року, могла бути виконана надзвичайно швидше, ніж за 5 років. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.